Ми сьогодні маємо честь вітати президента Литовської Республіки в стінах українського парламенту, пана Науседу. Дорогі брати і сестри українці! Я прибув до вашої країни зі звісткою дружби і співпраці. Звертаюся до вас давньою і достойною мовою. Яко було довго переслідувано і знищувано, однак не знищено. Сподіваюся, що слова, які я сьогодні скажу, допоможуть нам проложити шляхи до спільного майбутнього. Ми завжди зможемо спиратися на своє спільне минуле. 30 років тому, коли Литва оборонила свою свободу під час кривавих січневих подій, українські добровольці поспішали на допомогу пліч-опліч із героями нашої свободи. І ми, литовці, кожного разу були поруч, коли народ України ставав на захист своєї гідності. Багато століть до того ми були поруч один одного і навіть мали спільну державу. Ми торгували, вели культурний обмін, чинили опір спільному ворогові. Наші народи разом захищали дорогі для європейської цивілізації вартості, пошану до верховенства права, свободу людини і демократії. Литовсько-українську спільність проявлено в спільних героях. Не випадково саме тут, у Києві, спочив переможець битви під Оршею Костянтин Островський, а в Острозі – герой Хотина Ян Карл Хоткевич. І хоча минуло 7 років від військової агресії, яка зруйнувала міжнародний лад і злагоду в Європі, ми, литовці, далі твердо кажемо – Крим – це Україна. Ми суворо засуджуємо незаконний для Росії, виступаємо за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та вітаємо ініціативу Києва зі створення міжнародної Кримської платформи. Не сумніваємося, що міцній Україні місце в міцній Європі. Щиро тішимося за цивілізаційний вибір України прямувати до європейської та євроатлантичної інтеграції, як затверджено Конституцією держави. Литва завжди підтримувала вас на шляху до Європейського Союзу і НАТО. Ми знаємо краще, ніж будь-хто інший, що на вас чекають важкі випробування та готові поділитися досвідом. Моя країна не стала б членом Європейського Союзу і НАТО, якби не намір здобуватися спільних політичних цілей. Ми також досвідчилися, що будь-якій країні, яка домагається перемін, необхідний діалог із громадянським суспільством. Прагнучи членства в Європейському Союзі, не забувайте, що успіх реформ потрібний перш за все для запевнення добробуту населення та стабільності самої держави. Дозвольте мені додати кілька слів про спільні турботи, які нам накинула небезпечна білоруська атомна електростанція.
Будівельник електростанції Росія не лише піддала ризику здоров'я жителів регіону, але й намагається використати проєкт електростанції для розширення свого впливу. Зростаюча крихкість Білорусі означає пряму загрозу для інтересів не лише Литви, але й України. Тому сьогодні хочу прилюдно попросити владу України та її народ підтримати позицію країн Балтії стосовно білоруської атомної електростанції та не купувати електроенергії, виробленої в Островці. Дякую. Дякую. З великими надіями ми дивимося і на проєкт синхронізації кран Балтії з державі нашої енергії, дозволені нові російські. Тому тішимося, чуючи, що й Україна має намір попрямувати шляхом синхронізації електричних мереж із континентальною Європою. Дорогі мої, століття спільної історії навчили литовців шанувати волелюбний український народ та високо цінити ваш незалежний характер. Сьогодні ми з великою радістю спостерігаємо відновлення і відродження вашої країни, достойної і знаючої свою цінність європейської держави. Литва може вам допомогти на шляху реформ та обов'язково робитиме це в майбутньому. Український народ вартий змін, сповнених надією. Цього заслужив і колишній керівник хору в мою молодість, шановний Альбертас Рожі, який 35 років тому обрав Україну своїм другим домом. Цього заслужили всі українці, якого б походження вони не були і де б вони не жили. Слава Україні!